Слава Україні! Ну що ж, друзі, прийшов той період, коли ми можемо привітати один одного з юбілеєм, з 30-річчям нашої незалежності. Чесно кажучи, часто журналісти в тому числі питають мене, а що для тебе означає незалежність, коли ти її для себе по-справжньому відчув? Ви знаєте, чесно кажучи, я її відчув не в ці дні, там серпня місяця і так далі. Для мене те поняття якоїсь незалежності відбулося все-таки на зломі епохи України. Це домайданівський період і післямайданівський. От якраз цей злом, який відбувся в лютому 2014 року, це стало таким, знаєте, зміною, в тому числі і тут, розуміння того, хто ми є, для чого ми є на цій землі і яка наша місія. Так, звичайно, жити в часи, скажімо так, тектонічних зрушень в твоїй державі, досить важкий період, але ну, для мене особисто є великою честю, і повірте мені, це не пафосні слова, великою честю жити в цей період і мати можливість воювати за незалежність. Тому що раніше, дивлячись на історичні якісь кадри бійців, які відстоювали нашу незалежність, ну, на це дивився просто як на фільм про війну, про історію і так далі. Воно не проходило через душу, як то кажуть, і тіло. А ось останніх 7 років, напевно, це те, що проходить щодня. Тому я вітаю всіх українців з Днем Незалежності. Я вітаю народ України, не населення, а саме народ України з Днем Незалежності. І я знаю, що попри те, як нас сторіччями намагалися винищити, ми вистояли, ми вистоїмо, і все буде Україна. Слава Україні! З Днем Незалежності!